штуку поставить для вот таких вот голів. Не знаю, як називається. Пардон, чи що. Я буду 2 місяці. Прям такі. Так. Ви його знайдете, не називається. Потім беремо 2 на 3 і встановлюємо сюди. Потім беремо деталі 2 на 3, ставимо на неї деталі 2 на 1 з такою пімпочкою. 2 на 2 з такою пімпочкою. Потім таку деталь з такою пімпочкою, щоб йшло посередині. Потім ставимо її. Потім ставимо її сюди. Потім строїмо таку штуку. Потім подається ТНТ. Дві детальки з такими штучками. Така. От така деталька. Блок 1, 2. І от така деталька. Вверх. Потім беремо ТНТ і встановлюємо. Трохи все зламалося. І ми скоро будемо показувати відео про хорову небо. Ну, тому діти. Підписуйтесь, конечно, на канал. Не потрібно все ставити. 10, 1, 3. Пару лайків. Але більше просмотрів. Наберемо 3 лайки і 1000 просмотрів. Або і менше. 500. Да, тут звук выключить. Я снимаю. Потім беремо таку детальку з таким зубчиком. І 1 на 2. Ось так. Встановлюємо на оранжеву цю штуку. Потім робимо таку штуку. Потім робимо і. Зараз ми будемо робити таку установку. Ми беремо, звісно, голову таку голову. І можна взяти, знається, на голову. От. З такою пімпочкою. 1, 2. Таку встановлюємо. Потім беремо таку деталь. Оранжеву. 1 на 2. Потім беремо 1 на 2 отаку детальку. Отаку детальку. От таку детальку. От таку. От. Установлюємо і сюди. Чотир. Потім беремо ТНТ і закладаємо її сюди і робимо сюди. І ставимо от на це місце. Оце дружка. Стоп відео. Пауза. Ніяка не пауза. Стоп. Зараз трохи перепутали. Треба було сюди поставити. Ой, цим боком. Оце сюди, цим боком. Це сюди. Став. Оце сюди. Просто повернуть назад ці детальки. Ну, не назад, а просто повернути. Я поставлю оцю деталь. Вот сюда. Вот тут такие детальки. Вот тут такие детальки будут. И ставим сюда. И ставим сюда ТНТ. И цю штуку такую ставим. Потім беремо саму найлегкішу штуку.
беремо ще одну глибу і робимо таку Сай. робимо таку штуку. Беремо ту ж саму детальку 1 на 2 таку прозрачну, оранжеву, 1 на 2 з пімпочкою, це встановлюємо такого монстра. Потім беремо 1, 2 на 2 таку детальку з пімпочкою. І от ту детальку, на якій було це. І от таку детальку, я забув сказати. І сюди встановимо. І далі сьогодні ми поставили таку штуку. Это сколько? І я поставила таку деталь. Якщо ми будемо типа воїни запускати. Ось такого воїна. Такого, як ви знаєте. Ми беремо такого чоловічка, він тут знає, як займається. Це я не пам'ятаю, хто це. У нього два вираження лиця. Я поставив такий, що був такий прикольний. Набори були такі ще. Ми його установимо сюди. От сюди. Зараз. І от бачите, ці оранжеві детальки, не його ноги, а ці оранжеві детальки 1 на 2 ставимо от сюди. Беремо, вставляємо. Ми получаємо таку штуку. Бачите? Але краще його не ставити, то потім у вас буде все розкладатися. А по чоловічкам ми теж сьогодні зробимо. Добре. Може більше просмотрів. Це ми забираємо. Дивимося, як робити чоловічка. Сейчас, звісно, да, не прикольно. Я зроблю його із такої установки. Взяв би теж ще заливів. Можете його взяти і на ігру скопірувати. Беремо і встановлюємо сюди. Бачите? І беремо дві детальки. Ось такі. Встановлюємо їх у ці дірки. От ці дірки. Ну, потім, звісно, я це зараз не буду робити, тому що там розпалося. Потім, це сам чоловічок. Ну, звісно, великий. Тут така деталька, дві такі детальки. І от така деталька. Ви її знайдете у наборі самому. Тут все. А механізм, вряд ли хтось хоче знати, там він дуже легкий. Він 15 маленька сечеренка, вот така. Вот тут середині, типа, відси. І до самого верху, до сюди. Деталька. 50. Щоб не прям. Там були насправді отакі ще. А на оцих штуках отут були от такі, коротше, штуки, монстри. Тепер я можу сказати, тепер я точно можу сказати всім удачі і всім пока.